Понад 400 тисяч жителів Сумської області щеплені. Це 45% всього дорослого населення. Але минулого тижня темпи вакцинації впали. І план виконали лише на 54%. В цілому по Україні ми спостерігаємо значне зниження виконання навантажень планових. І, в принципі, цього тижня жодна область не виконана повністю планове навантаження. І в середньому в Україні 52%. 7,5 тисяч хворих, зайнято 45% ліжок. Голова ОДА заявляє, що контролю за дотриманням протиепідемічних вимог недостатньо і його необхідно посилити. Захворюваність знижується, відповідно і вакцинація, і знижується контроль і саме дотримання, не так контроль, як дотримання самих протиепідемічних заходів. Тому, якщо у людей немає страху перед, перед смертю чи перед тим, що буде погіршення їхнього стану здоров'я і буде розповсюджуватись ця інфекція, то, значить, має бути страх тоді перед штрафами і контролем за дотриманням протиепідемічних вимог. Помилки у газових платіжках. Через невідповідність об'ємів спожитого і нарахованого газу до Сумської ОДА звернулися понад 1500 жителів. На сьогоднішній день було передано за ноябрь 100 тисяч показань счетчиків, знято через мобайл-контролер 76 тисяч счетчиків. Всього у нас в області 383 тисячі абонентів. Тобто це виходить орієнтовно 50%. От всіх абонентів, які працюють на сьогоднішній день. Ми плануємо, що не остановиться робота в залежності від епідеміологічної ситуації в області і в декабрі, в январі, і на кінець року, ну я думаю, що 90% всіх потребителів либо передадуть, либо ми відпрацюємо руками всі показання счетчика. Керівник Сумгазу запевняє, що у грудні цифри у платіжках збігатимуться з тими, які передали громадяни. Значить, в грудні місяці ці найближчі платіжки, які отримають мешканці Сумської області, вони будуть показники в цих платіжках. Якщо люди вчасно передавали ці показники, вони будуть відображені, нарахування будуть згідно тих даних, які вони передавали. Я сподіваюся, що цього разу ваша обіцянка буде виконана. За рік в області відремонтовано майже 68 кілометрів доріг місцевого значення. На наступні три роки Сумська ОДА розробляє новий план з відновлення місцевих автошляхів. Представити його мають у грудні. З цим планом, який ми на сьогоднішній день розробляємо, ми вийдемо мінімум, по-перше, на маршрутний спосіб ремонту доріг, коли ми послідовно, рік за роком, виконуємо дорожні роботи, це раз. По-друге, ми вийдемо на нормальні ділянки від 5 кілометрів. Це також якість і зручність для людей. Деякі з громад не передають інформацію про використання земель на їхній території. Тому найближчим часом Сумська ОДА спільно з поліцією перевірять, хто і як послуговується ґрунтами області. Ми надамо інформацію на антикорупційний штаб, і якщо колеги, я звертаюся до територіальних громад, свідомо не будуть надавати інформацію, яку ми запитуємо, у нас будуть логічні підстави вважати, що колеги щось приховують. Хтось чомусь вважає, що він має право отримувати надприбутки, працюючи в нас в області, використовуючи землю, яка знаходиться у нас на території області, не сплачуючи за цю землю ні копійки ні в обласний бюджет, ні в місцеві бюджети. Це недоотримані десятки мільйонів гривень. До кінця року з керівниками всіх громад проведуть зустрічі, де обговорять законність використання земель. Олексій Туча, Андрій Чешенко, АТВ.